Військовий салют та символічна стела. У Дніпрі вшанували пам'ять героїв Крут. Зібралися біля найвищого флагштоку в Україні. Серед присутніх – бійці АТО та ООС. Як і у тому самому 18-му році, 1918-му, коли молоді люди взяли до рук зброю, аби своїми життями просто втримати 4 нещасних дні червону тоді навалу. Так само багато хто у 14-му році взяв до рук зброю, аби втримати навалу зі сходу. Ми не будемо сьогодні покладати якісь квіти, але ми сьогодні по-військовому, оскільки це були хлопці військові, зробимо сьогодні салют. І сьогодні ми зробимо такого своєрідний такий військовий парад. Сьогодні шеренгами пройдуть наші ліцеїсти, військові. Більше 100 років тому, у 1918-му, сотні студентів і козаків чинили опір 5-тисячному війську більшовиків та червоногвардійців. Бій тривав на Чернігівщині, недалеко від залізничної станції Крути. 5 годин армія Української Народної Республіки зазнала численних втрат. Загинуло від 70 до 100. Тобто, називають історики десь приблизно цифру 70, з яких близько 30 були розстріляні вже полоненими. Жодного не пощадили. Поховали хлопців у Києві біля Аскольдової могили. За даними істориків, більшовики над українськими полоненими перед розстрілом знущалися, бо армія УНР російській стороні завдала значних втрат. Їх загинуло втричі більше – 300 чоловік. Наші юні герої не перемогли. Однак бій під Крутами відтермінував захоплення Києва на 2 дні. І дав змогу українській стороні все ж таки вести переговори, які в той час велися в Бресті, між українською стороною і німецькою, тобто щоб Україна вийшла з війни, щоб німці нам допомогли. Наприкінці січня Українська Центральна Рада прийняла 4-й універсал, який проголосив самостійність і незалежність УНР. Тоді наша держава вперше стала незалежною. На честь героїв Крут і досі називають військові начальні заклади, відкривають пам'ятні дошки, пишуть вірші, знімають кінострічки. У Дніпрі є вулиця Героїв Крут, що у Соборному районі. Ну, звичайно, знаємо. Знаємо, студенти. Ми історію вивчали, знаємо. Це хлопці, студенти та школярі, вони захищали під час, коли більшовики наступали військом на Київ, Червона армія, під проводом Муравйова, під Крутом. Вони боронили. Знаємо, що годовщина була, все знаємо. Жалко хлопців, молоді хлопці були, не обстріляні. До дня вшанування пам'яті героїв Крут військовослужбовці Нацгвардії України з Дніпра зняли ролик. Зйомки відео тривали на сході, в районі проведення операції об'єднаних сил. Бійці прочитали вірш Павла Тичини «Пам'яті 30-ти». В новім заповіті славою святих на Аскольдовій могилі поховали. Пам'ятаємо, пишаємо. За цю тему взявся й український кінематограф. Режисер Олексій Шапарів зняв історичну стрічку екшен про зимовий бій під Крутами, прем'єра якої запланована на 7 лютого. Будемо непохитно боротися, то ми переможемо. Ганна Гребенчук, Микита Березін, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.